Хайрло Акшамлар, доброго вечора. Це завершальна година ефірів Бугунь на телеканалі АТР на сьогодні. Далі вже завтра ви будете зустрічати в цій студії спочатку Гульсом Халіловою. Я приєднаюся увечері і хочу нагадати, і ми будемо робити якомога частіше в ефірах. Не забувайте повідомляти і своїм знайомим, що в Криму нас наразі можна дивитися винятково в Ютубі, тому що Ютуб після відключення супутникового мовлення минулого року для телеканалу АТР єдина можливість діставатися до наших телеглядачів на окупованому півострові. А говорити цієї години будемо з Євгенією Габер. Це одна з кращих фахівчинь по нашому сусіду Туреччині, постійна авторка «Дзеркала тижня», колишня працівниця нашого посольства українського в Анкарі. І якщо я правильно зараз вимовлю, експертка турецьких досліджень Карлтонського університету в Канаді. Правильно всі регалії згадали. Це вірно, хайрло Акшамлар. Хош келін, Євгенія. У нас зазвичай, я так дивлюся, ви з Гульсом турецькою робите свої ефіри. Я пропоную все ж таки українською мовою поговорити. На що я звернув увагу, наскільки багато було матеріалів про цю ескалацію навколо України в Туреччині. Цього тижня прям різко у всіх виданнях позникало, ну як позникало, принаймні не видно цими от пару днів такого серйозного, або нема про що далі писати, бо враження, що турки виконали і перевиконали свій план по описуванню ескалації. Навіть про територіальні оборони навколо Києва робили матеріали і в опозиційних, і провладних виданнях. Що там в них зараз відбувається? Про що турки зараз актуально пишуть? Ну, зараз у Туреччини завжди така дуже насичений порядок денний, тому говорять багато про що, але в контексті України це здебільшого те, як турецькі зусилля і дипломатичні ініціативи оцінили міжнародні партнери. Дуже багато було публікацій про те, що спочатку з боку Сполучених Штатів на рівні речника Держдепу була заява про те, що вони дуже схвально ставляться до співпраці Туреччини з Україною, до постачання безпілотників, зокрема, і посилення обороноздатності України. Пізніше відбулася буквально декілька днів тому телефонна розмова міністрів закордонних справ Чавушоглу і держсекретаря Блінкена. Відповідно, подякували Сполучені Штати Туреччині за такі зусилля. І очевидно, що це теж важливий момент, окрім просто прагнення врегулювати цей конфлікт, заслужити таку високу оцінку дипломатичним ініціативам з боку європейських, американських партнерів. Це теж для Туреччини важливо. Ну і насичений внутрішній порядок денний, безумовно, економічні проблеми. І те, що ніхто ніколи не відміняє в усіх країнах, це теж активно обговорюється. Тоді по порядку будемо спочатку про цю знаменну подію підписання угоди про зону вільної торгівлі, до якої йшли майже 10 років. А якщо згадувати перші розмови, то це зустріч Ахмедінеджада Сізера і на той момент президента, і на той момент прем'єра Ердогана ще з Віктором Ющенком 2005 року, коли це порушилося питання про зону вільної торгівлі. Експерти кажуть, що повного тексту ще ніхто не бачив, принаймні публічно, але є невдоволені і з іншої сторони. Давай, якщо тобі щось відомо про цих невдоволених, хто буде невдоволений? Давай про невдоволених говорити цією угодою. Так, я була однією з тих експерток, яка казала, що немає у вільному доступі, а зараз вже є у вільному доступі. Буквально сьогодні побачила, що не встигла там детально проаналізувати, але вже вона є, тому я думаю, що ніяких там конспірологічних теорій і заговорів тут немає. Питання просто в бюрократичних якихось штуках. Те, що стосується незадоволених, ну, звичайно, є максимальна запитна позиція у кожної із сторін, коли починаються тільки переговори, і ми сподівалися також на те, що нам вдасться досягти максимальної лібералізації і фактично обнулення всіх тарифів і ставок. Цього досягти по всіх групах товарів не вдалося, там по 90-95% так, але не по всіх. Тим не менше, ну в цілому, якщо говорити там про об'єктивні якісь такі оцінки, все ж таки експерти говорять про те, що це було достатньо успішна угода, тому що вдалося максимально знизити тарифи митні на більшу кількість товарів, в тому числі і найбільш такі групи
чутливі для обох сторін. І от буквально сьогодні було інтерв'ю цікаве Тараса Качки, який був переговірником в цьому процесі. І, власне, своїми руками цю угоду з турками до кінця писав. І він абсолютно справедливо відзначив, що якщо порівнювати те, що ми мали, і те, що ми маємо зараз, то це абсолютний прогрес. Якщо порівнювати з максимальною якоюсь такою запитною позицією, що ми хотіли, то по якихось моментах там довелося йти на компроміси, але і туркам довелося йти на компроміси, тому що сама по собі Туреччина, і ти також знаєш, що турецький ринок, він є дуже закритим, і цей протекціонізм для своїх виробників, він завжди присутній. Тому якісь речі, звичайно, нам довелося поступитися, якимось речам довелося поступитися туркам. Євгенія, ну там, але я наскільки я згадую, по деяких товарах сільськогосподарської групи у турків були прям загороджувальні мита, там по 150-200%, вони знизилися, це йшлося, здається, чи на соняшникову олію, щось там таке, було дуже високі тарифи. Пішли вони на поступки, і на що вони, і чим вони поступилися для доступу, і чим ми поступилися? Ну, власне, те, про що йдеться, да, це і сільськогосподарські товари, і, зокрема, ну там по кондитерці взагалі минулого року була ситуація, коли ці тарифи там по 50%, інколи 100-150, вони фактично заборонені, тому що, маючи такий рівень тарифів, неможливо отримати доступ на турецький ринок для наших товарів. Тому цього вже немає. Ці мита, вони серйозно знижені. Насправді по цих питаннях пішли на зустріч. З іншого боку, ну є якісь такі речі, наприклад, там, де Україна поступилася, що ми не фактично не маємо якоїсь там вільної торгівлі в плані експорту до Туреччини, не знаю, там цитрусових, фіників, інжиру. Ну тобто це символічні кроки, тому що очевидно, що ми як Україна не будемо їм таке експортувати, але тим не менше це важливо, тому що це є групи товарів, якісь там чутливі для Туреччини. Тут от ті, які були незадоволені, до речі, це великою мірою бізнесмени, бізнес-асоціації, які говорять не стільки про тарифи, які треба було би ще знижувати, а про те, що в нас держава не настільки підтримує виробника, як підтримує Туреччина. І в цьому є проблема. В тому, що маючи ті мотиватори і ту підтримку державну в Туреччині, яку вони мають, і наш бізнес, який, на жаль, поки що таких механізмів не має, є в нерівній ситуації. Якщо, в принципі, достатньо справедлива ситуація для конкуренції, то тоді очевидно, що легше не тільки збільшувати обсяги, нарощувати обсяги торгівлі, тому що часто це досягається, власне, тільки завдяки підвищенню цін на світових ринках, але і завдяки диверсифікації і урізноманітненню тієї кількості номенклатури товарів, яку ми можемо експортувати до Туреччини. Ну і важливий момент те, що турки через нас отримують доступ до європейських ринків, а ми через Туреччину на Близький Схід. Це, в принципі, теж позитивний момент. А навіщо туркам доступ на європейські ринки через Україну, якщо в них є ще більш глибока, на відміну від нашої асоціації з ЄС, у них митний союз з Європейським Союзом? Там, здається, взагалі ще більша форма інтеграції, фактично спільний ринок з ЄС, хіба ні? Цей митний союз є достатньо вже застарілим. На якомусь етапі, коли він тільки був і підписувався, це правда, він достатньо глибокий, але зараз я не буду казати точно, мені здається, це там ще початок 2000-х років були розмови про те, що його потрібно розширювати, поглиблювати, робити більш таку сучасну версію, але через проблеми політичні, які існували у Туреччині з Європейським Союзом, все це було заморожено певний час, і тому зараз він не в тому стані максимально, який би міг відповідати власне западній позиції Туреччини. А те, що стосується нас, мова йде скоріше про те, що, наприклад, там товари з турецької сировини, які будуть вироблені на території України, вони будуть вважатися фактично українськими товарами, тому можуть бути застосовані якісь привілеї, якими користуються українські товари. Ну, це вже такі нюанси, я, оскільки не економіст, я не можу дуже детально їх коментувати, але в цілому із того, що я бачу, дві основні рекомендації, які є, це з одного боку диверсифікувати наш експорт і не зводити його тільки до сировинної якоїсь такої частини складової, як це є великою мірою зараз, і нарощувати
продовжувати підтримку бізнесу всередині країни, оскільки вже маючи цю угоду про вільну торгівлю, нам тепер треба вирівнювати умови для виробників і забезпечувати нашим бізнес-асоціаціям ті ж привілеї, які в принципі великою мірою мають турецькі виробники. Ще Євгенія, ви торкнулися питання сировинної продукції, і дійсно я побачив одночасно. Ми з вами коментували для різних видань, ви для українських, про те, що одна з прикрих речей це те, що 70% з нашого боку експорт це зерна металургії, тобто товарів з низькою доданою вартістю. Яким чином обидві країни будуть підвищувати, тобто чи можливий вихід на якісь високотехнологічні речі, скажімо, або військове співробітництво, чи може стати тою частиною взаємної торгівлі, яка буде йти не тільки про сировину? Про високі технології, очевидно, це те, до чого треба прагнути, але тут не стільки питання до угоди про вільну торгівлю, скільки про те, наскільки у нас в Україні розвинені ці галузі, і наскільки ми зараз їх підтримуємо і стимулюємо, і в якому стані це все знаходиться. Тому, як рекомендація, це добре, але очевидно, що це не перспектива завтрашнього, післязавтрашнього дня. Над цим треба працювати насамперед всередині країни. Те, що стосується військової співпраці, військово-промислового, оборонно-промислового комплексу, зараз, зокрема, і в рамках останньої цієї зустрічі була підписана рамкова угода про поглиблення співпраці, про співпрацю у сфері саме високих технологій, авіації, космосу. Тобто, очевидно, йдеться про те, що Туреччина і Україна будуть намагатися, принаймні, прагнути посилювати, поглиблювати співпрацю по стратегічних галузях промисловості. Угода рамкова, фактично, я не хочу казати, що це про наміри, але це поки що така рамка, яку потрібно наповнювати конкретними проектами. І таким одним із перших проєктів має бути якраз ось цей завод по виробництву безпілотників, які будуть будувати в Україні. Тому на перспективу це ті галузі, які цікаві нам, які цікаві Туреччині, але подивимось, наскільки швидко ми зможемо це реалізувати. Одна з помилок, вважається, української зовнішньої політики приділяти іноді надмірну увагу взаєминам, іноді навіть неформальним з чинними лідерами. І така була складність 16-го року, коли все було поставлено на співпрацю з демократами в Сполучених Штатах, і несподівано виграв Трамп щодо Туреччини. І тут інший, можливо, стереотип, можливо, по тому, що читає світ або бачить, він завжди поруч зі словом Туреччина може бачити слово Ердоган, і через те, що він вже при владі 20 років на різних посадах від прем'єра до президента, до речі, нагадаю, посади прем'єра просто в Туреччині зараз немає після 18-го року, то враження, що Ердоган такий нескінчений, і є іноді стереотипне сприйняття, але ми маємо розуміти і пояснювати нашим споживачам інформації, то Туреччина це все ж таки не зовсім східна автократія, там всі ознаки її є, але ми спостерігаємо, ті, хто досліджуємо цю країну, що останнім часом на тлі насамперед економічних негараздів, які відбуваються в Туреччині, зовсім таки багато соціологічних компаній показують певний успіх, і ми його бачили на місцевих виборах, принаймні в 10 найбільших містах Туреччини, зокрема Стамбула і Анкари. Це успіх опозиції. І я додам ще до того, що, я думаю, це не для Євгенії розповідаю, вона краще за мене знає, 6 опозиційних партій зараз готуються до спільного вже оголошення своїх поглядів на так зване повернення посиленої парламентської системи, так ми перекладаємо українською мовою. Наскільки наша українська влада знає ці процеси всередині, наскільки ми маємо контакти, бо я бачу, той же Киличдар Оглу, лідер Республіканської народної партії, найбільшої в опозиційній коаліції, він зустрічається з послами європейських країн, Сполучених Штатів, тобто контакти Захід починає вибудовувати ймовірними, скажімо, спадкоємцями чинної влади, і Україна теж має, можливо, бути готова до того, що в Туреччині може бути і не Ердоган. Що всі до цього
потрошки будуть готуватися, тому що все ж таки 20 років при владі – це теж певний поріг. Я не можу говорити там про те, наскільки утримається Ердоган при владі ще там на наступний якийсь термін чи ні. Очевидно, що це буде залежати від дуже багатьох факторів. Але враховуючи економічну ситуацію, зараз є більше приводів, ніж раніше, говорити про те, що в якийсь момент все ж таки ця зміна влади, очевидно, відбудеться. Ми, в принципі, традиційно, як посольство, працюємо з різними партіями, представниками різних партій, ну, можливо, не на рівні лідерів, тому що є там певні теж формати, наприклад, ті самі країни G7, західні посли, але на рівні, скажімо, там мерій. Зараз у нас Стамбул і Анкара – це теж не просто мерії від опозиції, головної опозиційної партії, а ще й такі дуже сильні кандидати, які, в принципі, мають амбіції президентські теж. І Мансур Яваш в Анкарі, і Імам Оглу в Стамбулі, відомий мер, який після декількох турів все ж таки був обраний, призначений мером. Наскільки мені відомо, з ними контакти відбуваються. Тут, можна сказати, говорячи про українську позицію і українське питання, що, в принципі, нам пощастило, тому що, ну, такої відверто проросійської, антиукраїнської позиції, наскільки я собі це бачу, немає ні у опозиційної партії будь-якого цього спектру, ні у партії влади, яка нас підтримує вже там тривалий час. Тому що для націоналістів, наприклад, які зараз у правлячій коаліції, але є ще одні націоналісти, які такі більш помірковані, там хороша партія, да, Мераль Акшенер, для них питання Криму є чутливим саме через те, що це питання споріднених спільнот кримських татар. Для когось, тому що є там геополітичні міркування. Ну і, власне, за винятком якихось радикальних партій, таких там проросійських поглядів, я не бачила. Але з іншого боку, та сама опозиційна партія, Народна республіканська, вона теж дуже неоднорідна. І от нещодавно мала таку заочну дискусію на Твіттері з заступником керівника партії, відомим дипломатом, колишнім послом, про те, що треба ставитися з розумінням до вимог Росії. І очевидно, що проблема у Росії не з Україною, а проблема у тому, щоб Україна зрозуміла позицію східних областей і Криму. І, ну, хіба що не було фрази про те, що ми маємо вести переговори з так званими ДНР, ЛНР на Сході, і це пояснювалося тим, що треба враховувати якісь там чутливі моменти і питання Російської Федерації. І інколи ці депутати голосують, наприклад, в ПАРЕ, ми пам'ятаємо голосування декілька років тому за повернення російської делегації без жодних обмежень і санкцій. Ну, тобто треба з одного боку довіряти, вибудовувати ці стосунки, з іншого боку держати ухо востро, тому що є в кожній політичній силі певні постаті, які більшою мірою воліють чути позицію Росії, ніж інші. Ну і тут треба пояснити, в Республіканській народній партії вона пояснює це, що це єдина партія, яка є з внутрішньою демократією, внутрішньопартійною, і там є різні течії, і там є так зване ліве крило цієї партії. Взагалі складна партія через те, що там є, скажімо, дуже патріотичне, і тому його вважають навіть через це націоналістичним крилом, але через те, що партія десь з 40-х років почала формувати себе як лівий центр, відповідно, є загравання з лівими силами, з лівим прошарком, який дуже симпатизує і має зв'язки з такою партією, вона називається Партія демократії народів, але фактично це прокурдська партія. І ми, можливо, ви теж, Євгенія, бачили, що там є навколо цієї курдської партії зараз об'єднуються 8 партій лівого толку. Да, вони дуже, ми можемо по-різному ставитися, часом вони дуже смішні. В Туреччині це називають табела партіса або партія одної вивіски. Але там і там назви такі марксистсько-ленінські, від чого ми вже звикли, але це дуже радикальні ліві партії. Кажуть, що може відбутися синергія об'єднання під дахом прокурдської партії, і що такий блок, так званий третій блок всередині турецької політики, може набрати до 15%. Чому це потрібно опозиції? Опозиція хоче без референдумів змінити в парламенті модель президентську на парламентську, якщо вона навіть не обере президента, але переможе на парламентських виборах. І тому цей зв'язок, який з одного боку, це
як заборонено кохання. Тобто вони потрібні, але мати прямий зв'язок і для Ердогана, і для його позиції вважається непристойним. Да? Бо ці партії, то в тому числі пов'язані певним чином з терористичними угрупованнями на Сході. Але для нас, для України, це, ну скажімо так, весь лівий блок. Я тут не хочу узагальнити. У нас, скажімо, по Франції, можливо, найбільше симпатики – це соціалісти ліві. А от, скажімо, в Туреччині так склалося, що ліві взагалі нас не бачать. От для них є Росія, Достоєвський і вся ця лабуда. Поясніть там, чому це так відбувається і чому нема симпатій з того боку, скажімо, прогресивістського блоку, який всередині країни виступає за права всіх поневолених. Там вони постійно і до ромів, і до ассирійців, і всіх. Коли питання стається України, то Україну не бачать тільки Росію. Це дуже класні питання, тому що вони торкаються стількох різних моментів, про які хочеться говорити. По-перше, це специфіка турецької політичної системи, будемо коротко, коли не зовсім те, що ми звикли називати лівими чи правими силами, воно, власне, відповідає там націоналістичному чи якомусь іншому крилу. Є такі дуже цікаві поєднання, коли, наприклад, ми маємо поєднання ліберальних і націоналістичних поглядів, або якихось з одного боку лівих, які трошки вже йдуть в сторону марксизму, ленінізму, але якщо згадати там попередні вибори, то та сама прокурдська партія, вона чому набирала стільки голосів? Тому що вона позиціонувала себе не тільки як захисника курдів, а всіх меншин, чиї права применшують. І цікавим чином вони фактично виступали представниками такої ліберальної частини населення, так званої берегової лінії. Тобто це всі, хто там етнічні, національні меншини, демократичні права захищаємо, гендерні питання, ЛГБТ-спільнота, і це все було поєднано нібито у портфоліо партії, яка мала би захищати права курдів. Ну, тобто це дуже такі цікаві якісь поєднання. Тому, очевидно, у той лівий спектр, який ми зараз маємо в Туреччині, він дуже сильно відрізняється від лівого спектру у Франції чи у Німеччині. Тобто це не соціал-демократи, це скоріше такі більш ліві марксистські партії, оці 8 невеликих, які поєднують зусилля. І для них очевидно, що Україна – це є чимось таким, що виникло після Радянського Союзу. Вони захоплюються російською культурою, великою, Достоєвський, Толстой, наукова школа, космічні винаходи і так далі. А що є таке Україна? Це якась країна з хаосом, з майданами, з протестами, з незрозумілими якимись процедурами державного правління. І треба працювати, треба пояснювати, тому що, в принципі, Україна є достатньо новою в політичному житті Туреччини. І це ще одна проблема. Зараз ситуація, мені здається, вже краще. Все ж таки Україна представлена в інформаційному полі, в політичному також житті Туреччини, але це все є дуже нове. Якщо порівняти оці якісь картинки про велику Російську імперію, про Радянський Союз, про власне відносини з Росією, які тривали роками і роками, і тут з'являється Україна, про яку турки чують, здебільшого після 2014 року в контексті агресії Росії і окупації Криму, і починаєш тільки відновлювати і шар за шаром знімати ось цей пил історії і пояснювати, що насправді у нас там спільна історія ще з часів козацької нашої держави, то це ще дуже-дуже тривала робота. Тому це багатовимірне питання. Треба, в принципі, популяризувати Україну, пояснювати, хто ми і про що ми, і що не всі досягнення театру, музики, науки і техніки – це є Росія, а дуже часто те, що називається радянське або російське, це є, власне, українське великою мірою. А з іншого боку, треба, звичайно, відстежувати політичну ситуацію, мати максимально зв'язки і представленість в усіх спектрах, принаймні, якщо там всі опозиційні партії ми охопити не можемо, то якісь там ключові, базові напрямки покривати. Є питання, звичайно, з людськими ресурсами, тому що неможливо силами одного посольства це все покрити, але тим не менше десь там якісь заходи, аналітичні центри, ЗМІ, звичайно, вони мають бути в полі зору українських дипломатів, тому що рано чи пізно, в будь-якому разі, країна буде рухатися вперед, і не завжди це буде країна
чіткої, жорсткої президентської республіки на чолі з Ердоганом, це буде або інший формат, або інші лідери, і до цього треба теж готуватися. Впродовж цього ви сказали про цю ностальгію за Радянським Союзом. Дещо це пояснює. Чи пояснюється це в тому числі наявним, в принципі, таким примітивним антиамериканізмом? Для цього Радянський Союз був тим, що був успіхом, скажімо, лівої політичної культури, який от знищений таким колективним заходом, і поганим розумінням взагалі цього лівого середовища. Чому важливо з ним говорити? Бо воно досить молоде завжди, воно приваблює молоде покоління, воно приваблює університети, і ми бачимо, скільки університетів всередині мають такі перемогу лівого дискурсу. Да? Вони можуть бути дітьми дуже багатих і буржуазних людей, да? Як Бугазичі, або Ортадого, або Анкара університет. Це там не, вибачте слово, не ніщеброди там вчаться, в цих університетах, не пролетаріат далеко, але отака симпатія і погане розуміння, в тому числі такого явища, мені здається, як сталінізм. Тобто за цими райдужними сприйняттями країни з лівою перемогою, розуміння, що за цим стояло і скільки жертв це приносило, мені здається, або недостатньо, або цей спектр, їх лідери не хочуть цього бачити. В мене таке враження, знов-таки, що проблема в нашому випадку, проблема з Туреччиною в тому, що сильні антизахідні і антиамериканські настрої є і у правого спектра, і у лівого спектра, тільки у кожного по-своєму. В якомусь випадку це базується на тому, що, як турецькі націоналісти, ми тут велика країна і, власне, маємо бути автономними, незалежними, а Захід нам нав'язує якісь свої наративи, які нам не потрібні. І тут в деяких випадках з лівого боку йде критика через економічну модель, через цю загальну капіталістичну гегемонію, таке інше. Тут же підключаються якісь ідеї євразійства, які дуже добре корелюються навіть, з одного боку, з цією позицією, що світ більше 5 і не можна зосереджуватися тільки на ключових державах Заходу, Сполучених Штатах і Європейського Союзу, а є ще Росія, Іран, якісь такі регіональні лідери, навіть та сама Бразилія, які недопредставлені в глобальних інститутах влади. І це все посилюється ще й такою загальною образою на колективний Захід через те, що Туреччину критикують по цілій низці питань, в Європейський Союз не приймають. І взагалі, навіщо нам потрібен цей Захід, якщо ми самі тут самодостатні? Тобто захоплення Росією великою мірою, воно якось так, мені здається, відбувається саме на тлі таких антизахідних настроїв, як альтернативна модель. І кожен підхоплює з цієї російської моделі ті елементи, які їм до вподоби. Хтось вбачає в економічній моделі, хтось вбачає в сильному лідері і знов-таки ось цей, якоюсь мірою, я не хочу казати культ Сталіна, але популярність такої моделі управління, що от тоді це була велика держава, потім це все розвалилося і настав хаос у купі незалежних молодих держав, які ще недостатньо пройшли свій шлях становлення. Це такий один є спектр. А інший – це просто про те, що нам потрібно розвивати відносини з регіональними державами, і тому без Росії ми не можемо посилити цей регіональний напрям, і Росія нам потрібна насамперед як таке противага впливу Сполучених Штатів і колективного Заходу в регіоні, а це, відповідно, є загроза для Туреччини, тому що все ж таки великою мірою є ось ці наративи, поширені в Туреччині про те, що війна в Іраку, в Сирії, в Афганістані – це все провина Сполучених Штатів, які вирішують свої конкретні питання від розвитку оборонно-промислового комплексу до якоїсь регіональної гегемонії. І ми, як Туреччина, тут мусимо цьому протистояти. Очевидно, що перший нібито такий союзник в таких моментах – це Росія, інші якісь держави регіональні. І потрібно працювати з тим, щоб пояснювати, що насправді Росія – це не союзник, це історичний суперник, і це не змінювалося віками, і ще багато років не зміниться, тому що в Чорноморському регіоні, принаймні в Середземному морі, немає більшої держави, іншої держави, яка б становила більшу загрозу для інтересів Туреччини, ніж та сама Російська Федерація. Зараз, мені здається, після всіх подій Сирія, Лівія, Грузія, Україна, Нагірний Карабах – це все ж таки стає більш зрозумілим, ніж це було ще 8-10 років тому.
цьому. Ну, а ми, виявляється, в цьому сприйнятті, в частковому цьому сприйнятті, є якби як частина колективного заходу. Іноді, коли читаєш їхніх таких аналітиків, до яких просто не доходять руки відповідати, деяким кажуть, що не треба відповідати, що враження, що Україна такий не суб'єкт, а об'єкт, який там Захід колективно використовує проти Російської Федерації, а тут прямо ми всі не маємо мозку думати, що робити. І тут виглядає, постає все ж таки питання, а можна закидати, а можна і розуміти, що і у Заходу колективного є свої помилки по відношенню до Туреччини. Чи наскільки ми їх так ідентифікуємо, які помилки і розуміємо? Наприклад, одна з них пов'язана з нинішнім ембарго на постачання певної військової техніки, співпраці по F-35 через те, що Туреччина купила російський цей комплекс С-400 для протиракетної оборони. Але ми ж не можемо закидати все Туреччині, що вона зробила це просто так, коли країна вздовж багатьох років просила в своїх союзників по НАТО надати Петріоти, і Петріоти навіть завозилися в Туреччину. Я пам'ятаю, як зараз, здається, перебував там, а на півроку голландські Петріоти зайшли і вийшли в Туреччині. Туреччина казала, що їхні східні кордони, особливо на кордоні з Сирією, не захищені. І купівля відбулася лише кілька років тому, коли союзники країни по НАТО, коли ми самі прагнемо НАТО, але ми бачимо, що всередині НАТО іноді один партнер не такий вже рівний з іншими партнерами і не отримує те, що йому потрібно. По-друге, напрямок Європейського Союзу Туреччина фактично врятувала ЄС від навали біженців з Сирії, і по різними оцінками від 4 до 8 мільйонів біженців з різних країн перебувають в Туреччині. Туреччина взяла це на себе. І там був, пам'ятаєте, певний перелік умов ще за Ахмеда Давутоглу, прем'єр-міністра, 76 чи 80 пунктів, з яких Туреччина здебільшого все виконала, але так і не отримала те, що навіть Грузія, Україна і Молдова отримала. Це безвізовий режим, або офіційно називається для короткочасових візитів, можливості. Цього в Туреччині досі немає. І третє, можливо, воно вже трошки відійшло, але вони теж пам'ятають, коли Північний Кіпр, який ніким не визнається, окрім Туреччини, проголосував на ініціативі Кофі Аннана за об'єднання, проти проголосував по цій ініціативі грецький Кіпр, але турецькому обіцяли в разі голосування за всі ці можливості, які є по приєднанню до ЄС, але далі всі ці обіцянки забули, і Грецький став членом ЄС. От все це ми можемо називати помилками Заходу по відношенню до Туреччини, і через це, відповідно, дрейф іноді Туреччини в деяких питаннях в російський бік. Якщо йти ще глибше в історію, то з тим самим Кіпром пов'язана цікава історія в 70-ті роки, яку, мені здається, що до сих пір турки не можуть пробачити, коли була загроза, очевидно, конфлікту між Грецією і Туреччиною. Обидві країни є членами НАТО з 52-го року, і для того, щоб уникнути такого загострення цього конфлікту, Туреччині не постачали зброю, було ембарго введено на постачання американської зброї до Туреччини, в той час як Греції продовжили постачати. І от якісь такі моменти, це власне те, що дуже сильно підживлює антиамериканізм, це не стільки якісь там окремі помилки чи нерозуміння нібито позиції Туреччини, а те, що називається такою нещирою політикою Заходу. В Туреччині можна дуже часто почути про це і Кію з люлюк, що Захід з подвійними стандартами, з різним обличчям і подвійними стандартами ставиться до Туреччини і до інших країн. І це, по-перше, на рівні суспільного сприйняття дуже сильно впливає на загальний такий імідж західного світу, як такого, якому не можна довіряти, не можна розраховувати на те, що якісь домовленості будуть виконані. З іншого боку, звичайно, що і для політичних еліт це теж там певний дороговказ, як рухатись далі у відносинах з Заходом, маючи таке ставлення. Часто мені здається, що це є просто недостатнє знання і володіння контекстом, тому що коли спілкуєшся з американськими колегами, є експерти, які адвокатують і лобіюють інколи позицію Туреччини, і вони говорять про те, що якби навіть в якихось непринципових моментах, але були певні кроки на зустріч Туреччині з боку там НАТО, ЄС чи Сполучених Штатів окремо, чи якихось європейських країн, то не було би зараз тієї ситуації, яку ми маємо,
кожна сторона закидає інші невиконання певних зобов'язань, але фактично всі ті приклади, які ти перерахував, і сирійські біженці ті самі, і в принципі захист Туреччини від якоїсь там зовнішньої загрози, це все достатньо справедливі, скажімо, закиди турецької сторони. І коли ти знаходишся в Мардіні на східних кордонах Туреччини або там в Шанлурфі, Газіантепі, і в тебе сирійський кордон через, я не знаю, там скільки кілометрів, то коли тобі задають питання, як ви думаєте, чи будуть ставитися однаково до захисту Туреччини і застосування статті 5 відомої однаково до Туреччини в Мардіні і, скажімо, до Франції чи Німеччини, то нібито відповідь вона ще більш очевидна, ніж у випадку з Естонією чи якимись іншими балтійськими країнами. Турки це, в принципі, розуміють, тому, звичайно, якісь такі моменти, пов'язані з нелюбов'ю до Заходу, вони пов'язані великою мірою з такою позицією Заходу. Зараз, мені здається, якраз є розуміння, що певна вже така критична точка у відносинах є, тому що нещодавно були дискусії аж до там виключення чи виходу Туреччини з НАТО. Я думаю, що такі апокаліптичні сценарії не справдяться, але якраз ота ситуація, яка зараз є з Росією, Україною, вона великою мірою, це те, з чого ми починали, дає можливість Туреччині і Заходу знайти спільні точки дотику і пожвавити співпрацю по якихось там безпекових питаннях в регіоні. І цим, як я зараз бачу, намагається скористатися і Туреччина, і НАТО для того, щоб трошки налагодити оцей вже пошкоджений, так значно пошкоджений діалог. Да, не кажучи вже те, що є абсолютно там, скажімо, можливо, не такі важливі, є символічні речі, коли на саміт демократії Байден запрошує Вірменію або Ірак, і не запрошує Туреччину. І це теж такі деталі цих помилок. І, на жаль, мені вже повідомляють, що, хоча я казав, час є, у нас завершилася наша година, далі у нас будуть новини. Я дуже дякую Євгенії Габер, фахівчині з Туреччини, експерті Центру турецьких досліджень Карлтонського університету в Канаді. На цьому ефіри «Бугунь» на сьогодні завершені. Новини я зустрінусь з вами завтра. Спочатку зустрічайте в цій студії Гульсум Халілову. Хайрлах Шамлар.